Всім привіт-привіт! Ви на каналі U-Games. Мене звати Ігор, поряд Ілля. І традиційний наш анматч на столі. І традиційно черговий бій, який ви попросили в коментарях. І це буде шалений бій між динозаврами. Який я знову виграю, сподіваюсь. Подивимось. І це будуть динозаври з двох різних коробок. Перше, це вже відома. Вам, сподіваюсь, наша улюблена Тирексюня, дівчинка така, маленька. Маленька. Хоча насправді вона величенька. Чому? Тому що, давайте читати, вона боєць ближнього бою, 27-72, хотів сказати. 27 одиниць здоров'я. Переміщується всього на одиничку, відповідно, ніяких помічників немає, є тільки рик. І Тирексюня є великим бійцем. Вона може атакувати через дві комірки. І наприкінці кожного свого ходу вона має брати через карту. Через дві, а разом не через одну? Ну, через одну. Ну, через одну, тобто на другу комірку. Ну, ти яким бійцем будеш? Звісно, першим. Ну, йди першим. А в мене є ось такі дівчата, теж дівчата. Всі динозаври в цій грі – дівчата. У мене є дівчата-раптори. Ось так. Це бійці ближнього бою, 7 одиниць здоров'я в кожній. Рухаються на 3. Ну і, звісно, в них немає теж помічників, тільки те, що вони дійсно смертельні, як каже Роберт Малдун. І в них є властивість, що раптори додають плюс 1 до цінності карти, до значення карти, атаки за кожного вашого іншого раптора, який суміжний з оборонцем. Так, і я буду другим, да? Ну, давай будуть мої раптори отак от десь. Ні, давай отак. Вони будуть цей захищатися від тебе, а ці будуть тебе гризти. А чому так? Так, в принципі, ми майже готові. Нам залишилося взяти по 5 карт. Взяти по 5 карт. З нашої колоди поїхали. Раз, два, три, чотири. А поки ми це робимо, ви можете поставити вподобайку. Так, да, можете ставити вподобайку вже зараз, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте коментарі до цього бою. І дякую всім тим, хто вже долучився до підтримки нашого каналу. Якщо у вас є бажання підтримати наш канал, то в описі до відео будуть можливості це зробити. Звісно, якщо залишилися кошти після донатів на ЗСУ. Ігор, ти програв, да? Я покажу свою колоду. Показуй свою колоду. А ти не дивись. Я не дивлюся. Ось такі. Добре, добре. Ти точно не дивився? Ні, не дивився, я теж покажу, що в мене. Отак, все. Щось давай. Круте в тебе? Звісно, звісно. Маневр. Давай. Один. Да. Ще один маневр. Ось так. Добре. Але ж ти розумієш, що через комірку ця штука не працює. Так, да, знаю. Угу. Тобто тільки ось сюди. Так, да, тільки є що суміжні. Ходи. Ходи, ну буду ходити, що ж робити. Ти наприкінці ходу маєш взяти карту. Да. Я буду від тебе тікати, а ти будеш виснажуватися. Ха-ха-ха. Це мій план. Карт. Це мій план, да, відповідно, ти маєш одну скинути. Мені здається, я не тільки в 3 рази більше, ніж твої 3 ці динозаврики разом. А в якісь 5 разів більше. Да? Мені так здається. Чому ти не сюди поставив? Чому ти осюди, а не осюди поставив? А? Чому? Добре, давайте зробимо прям супер-мега-круту штуку на початку гри. І я буду робити ось цю ж штуку. Це умовна розробка плану. Ага. Working things out. Перемістіть кожного з ваших рапторів до 3 комірок. Ви можете переміщуватися їх через комірки, зайняті ворожими бійцями, і отримайте одну додаткову дію. Раз, два, раз, два, три, раз, два, три, і в мене дві дії. Нічого собі. І в мене дві дії, велоцираптори накинулися, велоцирапторіхи накинулися на Тирексюню. На Тирексюню. І що буде робити Тирексюня? Правильно, вигрібати. Не буде вона. Ти думаєш, не буде вигрібати?
Та я зараз тебе це, я можу тебе почухати лапкою своєю, ось так. Добре, давай, перше, кусь, хай оця буде, кусь-кусь тебе. Давай. It's trash. В мене засідка. Відповідно, протягом бою ваш опонент скидає одну випадкову карту, і покращення цієї карти додається до... 2 на 2 поки що. 4 на 2. Два поранені мені влетіло. Протягом бою ви можете покращити цю карту протягом після ще... бою, якщо ви перемогли, ну ти ще можеш її покращити. Ну тоді два. Якщо ви перемогли, задайте одне пораження, ураження кожному ворожому бійцеві в суміжній зоні. Ну я да, переміг. Ти протягом бою покращив. І тобі, і кожному твоєму раптору. Хоча спочатку ти мав як захисник це зробити, ну да ладно, хай буде ну, так. Ну як, ну кажи. Або ну, тобі, або мені. Ну насправді ти міг, ну ладно, хай буде ну, так. Ну скажи ти вже, ну я не знаю. Окей, все. Кожному з моїх по раптору по одному пораненню, але я тебе не вкусила. Жодна. Але в мене ще є одна дія. Ще одна засідка? А, чому ще одна дія? Так, да, ще одна дія, так. Да. Ще одна дія. Ну, тоді ще раз вона кусь-кусь робить. Бой. Ти не захищаєшся? Ні. А, стоп! Неправильно. Що? А, в мене ж властивість за кожного, в мене тут 4 вже. 4 плюс 2, це було 6. Значить, мені 2 прилетіло, все одно. І я не отримав тоді по одиничці? Ну, да. А мені... Ну, да. Окей. Слава Богу, так. Я це згадав. Круть. Я атакую, ти не захищаєшся? Зараз подивлюсь. І я атакую, не захищаюся. І це вони пам'ятають. І в мене атака на 4. Скільки тебе було? Ось так. Точно? Не. 27, так. Да. І в мене я отримую ще одну дію. У мене ще одна дія. Ще раз атакують. Бей. І це зграйні мисливці. 4 плюс 2, 6. Вилетіло тобі 6. Дай сюди мені 6. Ну. Ось так. 15. А тепер, після бою, якщо ви перемогли, завдайте одне поранення ворожому бійцеві за кожного вашого раптора суміжного з ним. Ще 3 тобі. Ту-ду! Хо-хо! Ти вже знаходився? Да, на жаль, я знаходився, в мене залишилася одна карта. Я б'ю цього раптора. Добре. Захищаюсь? Захищаюсь. Ну, тебе. Тобі 3. Ну, мені 3, але я відмінив, так, раз, два, три. Але я відмінив твою сильну карту, ну, да. Щоб взяти одну карту. В тебе карти є? Ні, в мене закінчилося. Ну, я б'ю. Ну, немає чим захищатися. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ще один сильний кусь, і вона мене просто перекусює. І так, я взяв карту за цю карту, я да, буду наприкінці ти, да, ти і вона, на жаль, перекушена, все. І її Терексюня з'їла. Не. Хай поки що побігає так. Ну, якщо не впаде, звісно. Оце бій. Він зніс майже все здоров'я. Такі карт нема. Що робити? Добре. Маневр. Не, побігаємо. Чекати будеш? Звісно. Раз, два, три. Раз, два, три. Ще один маневр. Куди ми побігаємо? Ну, мабуть, тут і залишаємося. І тут ми теж, мабуть, залишаємося. Все? Да, все. Я просто, да, три. Воно ближче, ніж здається. На одну комірку. Ось так ось. Так. Правильно? Да. Чи може я можу ось так ось? Та яка різниця? Повернись мордочку. Взяти одну карту, ще одна дія. Угу. Добре. Маневр. Опа. Угу.
Тепер ти дістаєш, щоб куснути мене, але в тебе закінчилися ходи. Ти маєш взяти ще одну карту наприкінці свого ходу. Сенс, у мене ще одна дія. Яка дія? Ти один манер зробив і другий манер зробив. А, да, точно. Ні, точно. Не, тож ти не маневр зробив, да? Точно. Я б'ю ось цього. Ти б'єш того. Ти захищаєшся? Так. Коли динозаври правили миром. Угу. Світом. Керували цим світом. А в мене приманочка. Миттєво. Виберіть одного з ваших непереможених рапторів. Ви можете розмістити її сусіднім до ворожого... Куди? Бійця. Ну, давай за хвостик тебе будемо гризти. Так, в тебе, але ти кажеш, протягом бою ви можете підсилити цю карту. Да, я можу підсилити цю карту. Да, ти підсилюєш її? Звісно. На 3. Тобто 5 проти моїх 3, мені 2 летить. Це в нас яка отака... Якщо ви перемогли... Раз, два, да. Виберете одну карту... Одну дію і зазнаєте 2 поранення. Так, да, ти зазнаєш 2 поранення, береш одну карту і в тебе ще одна дія. Ага. Взяв карту. Угу, добре. Так, ну давай я тебе ще розб'ю. Я не захищаюся. Коли динозаври правили цим світом. Так, да, можеш покращити. Да, я буду покращувати. І ти вбиваєш. Так. Да. Раз, два, три, чотири, п'ять. Якщо ви могли, я приїхав, візьміть карту, одну дію. Вже тут не лізе. І 2 поранення. Добре, отут вже валяється. Так, да, 2 поранення і... Ні, ще... давай обновимо. Я вже цю поїв, треба оцю поїсти, да? Добре. І в мене ще одна дія є. Угу. Да, Терексюня просто поз'їдала. Ну і давай цього ще поб'ємо. В тебе там 8 залишилося, так? Давай ще цього. Не захищаюсь. 5. Раз, два, три, 4, 5. Да. І наприкінці ходу ти ще одну карту береш. І ще одну карту візьму. Маневр. Раз, два, три. Маневр. Ну, до речі, я так і думав, що за те, гораздо. Значно легше грати, ніж за цих рапторів. Я думаю, я знав, що за рапторів програємо, тому що добре. Я програю, тому що це дуже складно, як на мене. Добре, давай, ходи. Ти хід. Мені проговорити не даєш. Даю. Не даєш. Даю. Тому що я ближче, ніж здається. Добре. Так, один, да. Одну карту. Ще одна дія. Ще одна дія додатково, да. Ну, поїхали. Маневр. Угу. Один. Угу. І давай підсилено. 3. Угу. Один. Угу. Один. Нічого вистачить? Вистачить. І я хочу тебе, до речі, побити. Ти хочеш мене побити? Да. Угу. Давай. Поїхали. На 3 мене атакуєш? Але завдайте 3 поранення. Ворожому бійцеві, так. Да, на жаль, з'їдений живцем. Спочатку я, після бою. Якщо ви перемогли в бою, а я переміг в бою, завдайте одного поранення одному суміжному бійцеві. Але суміжного немає. Ну, ти ж не суміжний, ти ж мене через комірку гризеш, тому я просто захистився. Але в тебе після бою завдайте 3 поранення ворожому бійцеві і отримайте самі 3 поранення. Ну, відповідно, у мене Терексюня і треба 3 поранення. Отримав. Ну, насправді, ну, дивіться. Майже. Да, шанси в мене були, я просто накинулася на цю Терексюню. Просто дивись, у мене спершу вийшло 2 треші і 3 на 5. Угу. Тобто це взагалі був щось з чимось. Ну, я, так, да, мені трошки не вистачило, але, в принципі... Ну, це можливо було. Стратегія була цікава, накинутися і просто з 27 я до 15 тобі спустив, так? Да? До 12. Ні, до 15. До 12. А потім ти вже ходив і в тебе було 12. До 15 ні, я тобі спустив. Ні, тобто це виходить ні. На
Я тобі 12 наніс тільки за один раунд. Ти мені 15. Ти мені 15 наніс. Хай буде 15. Ось, дивись, не віриш мені, не слухаєш мене. Що це значить? 3 поранення за кожного раптора. Плюс 2. Плюс 3 тут було. У мене 3 раптори перестояли. Ну так. Плюс 3, плюс 2. Які плюс 2? Ти тут отримав 6 плюс 3. 9. Ну так. 9 поранень тут. І не тільки. Ось тут, і там. Ну, Ігоре. Тут 2. І тут 4. А давайте, поставай. Тут 2. Добре, тут 2. Я завдав поранення. 2? 2. Да, наскільки пам'ятаю, 2 поранення. Тут я завдав 4 поранення. Тобто це вже 6. І тут я завдав 9 поранень. 6 плюс 9 – 15. Ну. Ну, так, погоджуюсь. 15 тобі за один... 15 за один раунд! Оці дівчатка накусали Тирексюню. Так. Да. 15 – це смерть більшості персонажів в Ванмачті. Але не Тирексюні. Тирексюня поснідала цими рапторами. На завтрак. Хоча ледь жива залишилася. Так. Да. І дивіться просто наскільки колода, використана у Тирексюні і у рапторів. Ну так. Я б ще бігав, та й бігав би, але я думаю, що все одно далеко б не побігав. Тому що у рапторів немає багато карт на захист, тому всі атака. Як і в мене, слухай. Ну в тебе є універсальні карти, якими ти можеш захищатися, а у рапторів майже немає. Тому... Ось такий вийшов бій, швидкий, але дуже цікавий. Скільки? 3-4 раунди, да? Та я не знаю, швидко. Якщо ви ще не поставили подобайки цьому бою, треба це робити прямо зараз. Підписуватися на канал, якщо ви, не дай Боже, цього ще не зробили. Залишайте коментарі і побачимося в наступних відео. Пока-пока.